Вона подарувала моїй мамі ось цю сорочку, яку ви бачите зараз на мені. Цю сорочку вишивала мама Ріми Іванівни і передала своїй доньці Рімі Гріх, можливо, сподіваючись, що ця сорочка буде весільною. У неї не склалося особисте життя, і цю сорочку вона вдягала кілька раз на самі великі свята. Ця сорочка вишита замковою низдю, технікою, яка є самою розповсюдженою у нас на Вінниччині, на Східному Поділлі. У нас на Поділлі традиційно сорочки вишивали темними кольорами. Скільки років цій сорочці? Якщо Ріма Іванівна народилась 1926 року і мама шила цю сорочку для неї, ну, про 100 років ми можемо говорити впевнено. І ви бачите, скільки років може берегтися річ, якщо до неї ставитися з повагою. Сьогодні цю сорочку відшили вже багато людей, тобто створили її копію. Я одягнула її сьогодні просто показати світові, яка вона прекрасна. Тому що це така реліквія, яка буде передаватися з покоління в покоління. Мої діти і мої внуки теж будуть шанувати традиції, матеріальні і нематеріальні. І вони будуть розказувати колись і про мене вже, як про бабусю, про те, як ця річ передавалась, хто її створював, чому і наскільки вона цінна.